У Тернополі провели останню дорогу офіцера 44-ї окремої артилерійської бригади майора Максима Демченка. Загиблий був кадровим офіцером, захищав Україну з 2014 року, розповів його побратим, військовослужбовець 44-ї бригади майор Ігор Слободян. За його словами, Максим Демченко брав участь у бойових діях на території Запорізької, Донецької, Луганської, Київської та Житомирської областей. Максим Васильович все своє життя, починаючи з, так скажемо, з курсанта, він завжди захищав Україну, дбав про це всі своїми діями, навчав особовий склад і все робив для того, щоб ми перемогли. Він завжди, так скажемо, забезпечував озброєнням той підрозділ, де він служив, він завжди дбав про те, щоб техніка була справна і працювала в благо України. Попрощатися із загиблим прийшла військовослужбовиця Ольга Мацьків. Розповідає, служила з Максимом ще в 11-й артилерійській бригаді, яка існувала до створення 44-ї бригади. День в день ми пліч-обліч були разом. Виручали, коли потрібно, не дивлячись на те, що в нього такий грозний вигляд, він в душі був доброю, хорошою людиною. Будучи разом в секторі, можна сказати, заміняв. Ну, не скажу, що батька, бо в нас різниця невелика у віці, але такого старшого брата, якого поважала, який часто допомагав, який, не дивлячись, де ми були, нас міг балувати якимось смаколиком. Я знаю, що хлопці також про нього відзивались дуже добре. Він завжди свій особовий склад також пильнував. Майора Максима Демченка поховали на Алеї Героїв у Тернополі. У нього залишилися мати, сестра, дружина, дорослий син та неповнолітня донька. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.